Оця робота щойно з майстерні художника «Осіннє марево Тараса». Живопис емоційної чистоти. Так називають нинішній етап творчих експериментів українського художника Тараса Триндика. Його виставка нещодавно відкрилася у серці столиці в бюро живопису, графіки та скульптури «Ля Бюро». Автор використав, крім яскравої кольорової гами, також і цікаву авторську техніку живопису. І це надає такої неповторності картинам. В абстракції художника відчувається відсутність будь-яких канонів, тому, на мій погляд, такі роботи будуть прекрасно інтегруватися у будь-який простір. У галереї розповідають, що роботи митця нещодавно були обрані для експозиції в українському павільйоні «Дубай Експо». Тому що вони дуже яскраво змальовують українську природу. І для відвідувачів виставки у Дубаях дуже нам було важливо показати Україну саме такою – самобутньою, квітучою. І хоч золота осінь в Україні вже минула, на полотнах автора вона увічнена. На радість глядачу. Можу дивитися вічно.